У нас дубль два. Ми на роботі, дивіться, яке в мене тут їдло. Вона домофон. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда. І у нас вдома гарно. Цими святками колядниками. Тата, яка ялинка, гірлянду поцепила. Всім добрий ранок. Я знімаю влог, як же комедія. Ми на роботі, дивіться, яке в мене тут їдло. Контент дійшов до того уровня, що вже й на роботі знімав. Трохи було. Бочику? Там той лоточок є. Ой, хух, трохи попустила, бо зустрата була взагалі страшна історія. 3-4 лотка з їдою, з хлопцем і з ганилком. Як в нас вдома гарно. Дивіться від близько і від іграшки як. Від цієї ось. Дивіться, а якщо отак зробити? Клас. Дуже гарно. У мене тут розпаковка торта. Я хотіла це пропустити, але вирішила все-таки зняти. Хочу скуштувати торт, який принесли нам вчора. Гарно, дивіться, який. Верхушка тільки залишилася на той кришці, так що не звертайте увагу. Зараз відріжу кусочок і скуштую. Вау, який м'ягенький. Клас. Що ж там Алінка напекла? Ага, всередині два крема, і білий, і коричневий. Смачно. Подобається. Вийшло дуже смачно. Крему. Вчора був отаказний день. Нам дуже зайшло, дуже сподобалося. Надіюся, ви не сварилися, що у влозі було, що у влозі був алкоголь і гульня. Так ми відмітили Різдво. Дуже нам сподобалося. Найважливіше, що нам сподобалося. Нам сподобалося. Класно, пощедрували. Я йду зараз спати, лежати, а зараз у нас десь близько другої, напевно. І я до вас після цього повернуся, і є декілька тем, які можна обговорити, обсудити. Але я мушу віддихнути, бо це просто дуже тяжкий день на роботі сьогодні. Не можна пить і йти на роботу, це 100%. Для мене пройде це з годин 5, а для вас наступний кадр. Ой, вікно грязне. Така у нас погода. Крутезна. Така вже весняна. Взагалі не відчуваєте, що Новий рік зараз буде на носі. Бачите, яка тут зима у Польщі, у нас на Мазурах. Учора був сніг і позавчора, а сьогодні вже весна і така зима. У нас тут максимально чилова ситуація. Ми лежимо. Яка чилова ситуація, тут тільки днями не хочеться. Ми лежимо, я монтую, поспали трошки. І тут дзвоне домофон. Що ж там таке? Що ж там таке? Хто ж там прийшов? І хто там? Що там таке? Бадік. Так.
І тут ще друга. Хто там? Хто там іде? На п'ятий поверх, поки піднімуться. Що там? Бадя, що там таке? Хто там такий прийшов? Здрасте. Заходьте в хату, заходьте в хату. Маріна, заходьте в хату. Бо Колі ще друйте, заходьте. Пішли. Глянь. Нічка та радість на зорями світила. У Бетлеємі. Заходь, заходь, заходь. Вечірська діва сина народила. Яка в несінні. Слава Богу, слава на висоті. На землі ми в спокій. Слава Богу. Що таке, мать? Людям добре буде. Хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік. Щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були! Дякуємо велике, що прийшли заходять у вас. Баді, не залазить. А ну почекайте. Дякуємо велике, що зайшли до нас поколядувати. Дати вам сумку, може, якусь. Баді! Баді, Мар'яниного шарфа. Дякую велике. До завтра. Дякую велике. Все, дякую велике, що зайшли. Пішли, баді. Удачно вам там далі поколядувати. Я мушу розповісти вам треш-історію, але це вже як повернуся я додому. А куди я їду і чому я без чоловіка? Думаю, так зрозуміло, куди я йду, так? Другий день колядок. Йдемо щедрувати. Я сьогодні на 0 градусах, бо мені максимально було фігово сьогодні на роботі. Це просто вийшло. Сьогодні такий шок у мене був на роботі. Да, поспала, і я сьогодні за керовцем. Але, блін, що пообіцяла дівчатам, поки влог монтувала, захотіла знову йти колядувати. Вони вже півбронгова. О, включай. Дозвольте так. Уже, ладно, вже йдіть. Єми. Вечірська діва сина народила, свята на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Люди такі, що тут происходит? Колят, колят, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий був вам кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Ура! А це, я маю питання, це не ваша случайно? Я стізняюсь струсить, це не ваше? Це хтось учора загубив. Яка ялинка, гірлянду поцепили, ну все. Ну все, на Новий год ми тут, в общем. А ти знімав теж? Ти знімав? Не зняв?
Я поки поїду туди-сюди і засну, вона... Я взагалі не знаю, як я вирубилась, я проснулася, давай влог монтувати, дівчата прийшли, все. Я почала монтувати, да? Мені так чи двічі колядувати захотілося. Кажу, добре, Колі, я буду йти. Так, в цій хаті тут їсти дають, я ну, їла тільки в обід. Я їла тільки в обід, тому ви вибачайте. Буду їсти, а що робити? Сьогодні я не п'ю. Поэтому сьогодні тільки їм. А що це у вас? Сьогодні був максимально тяжкий день. Яке прикольне. Це чайник, а це чашка. Ну дуже гарно виглядає. Буду їсти, бо тут мене всі ждуть. Ого. Наливай, звісно, що вони сидять. Чи що наливай? Ми зараз далі будемо їхати. Каже, віскі, нічого, Маріна така, так, віскі давай, є віскі. Вареники смачні. Вареники смачні, але хазяйли. Не, з бідронки. Я не з бідронки. А віскі теж маленькі. Так, зараз подивимося, застали ще колядників. Так вони знають, що ми тут. Да! Колядуйте, колядуйте! Вереничками пахне. Колять, колять, колядниця, добра з мене колядниця. Або з мене не така, дайте я не така. А ви тут у гроші будете хороші. Бляха, каси нема, що робити? Я не хазяйка, я прошу в хату. Збиралися їхати таким колективом жіночим, але так виходить. Судьба так розпорядилася, що ми їдемо всі. Учора Гарік їхав, йшов, їхав, та може їхав до Сереги, а сьогодні ми до Гаріка їдемо. Трішечки там коляднем. Дивіться, яка у нас тут атмосферка. Ой, Боже, син Божий народився. Ти лайте столи та все килима. У нас дубль два. Дубль два. Радуйся. Ще раз. Приїхали на готель. Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся. Ой, радуйся. Ви поняли, де ми стоїмо? Ми прийшли шефам колядку заспівати. А що? Слухай, хай знають наші традиції. Шефа підійдіть. Наші емоції трошки розкажемо, поки ми їдемо на ужранки. Пустимо ті подробиці, які нам були дуже смішними, бо це, ну,
хто був, хто зна, хто зна. Ну, це було смішно, але запросили нас до столу, налили нормально, як люди, знаєте, бо поляки, вони як, от типу шефові, то до них даже і добрий день, аж трусишся, щоб підійти. А ми пішли, защедрували, нас пустили в хату. Ми там їм ще, ой, заколядували. Ми їм там ще заколядували, знаєте, типу, для нас це є нормально. Їм було дуже приємно, нам було дуже приємно. Всадили нас за стіл, накрили, пані Маріола накрила стола, сирник нам подала. Заколядували, класно. Дуже класно, хороші, ну, люди дуже добре зустріли, так як українці, подали за стіл, налили все. Такі наші емоції. Тому я скажу, типу, хто там боїться, бо ой, шефи, ой, там щось там, ну, то не треба цього робити. Тут є цей, хто напевно хоче. Обичні люди. І, ну, я до них відношусь як до обичних людей. І що, що вони мої начальники? І що? Ну, ніч страшного, ніч не поробиш. Хтось удався, хто удався керувати, а хтось збирати. От, їдемо далі на Ужранки. Ой, радуйся, серце Божий народився, святками колядниками, несіть бутилку, весело в домі прожити, цими святками колядниками, весело в домі прожити. А по цій коляді проживайте в гаразді, без клопоту, без біди, до нової коляди. У цій хаті завжди кормлять. Сука, я не бачу вас сама, що було тут? Нічого, ви завжди, в цій хаті завжди кормлять. Це ми знали. Ми знали. Так, ми знаємо, в цій хаті точно кормлять. Ми знали, куди треба їхати. До шефа і до свята. Бачимося столи, щоб здорові всі були. Ура! Орел! Іди роби! Ангели співають! Хто до кого прийшов? Я їх вітаю! Поклін вітаю! А пастирі грають! Чудо, чудо повітаю! Оде ми мовитли, ми сталася новина! Пречиста діва, пречиста дівця, хладна дітка плачі, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо до тебе три праздники гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Скільки презентів! Ще думали додому їхати, а Марина каже, а в мене не колядували. Ти ще й до Марини прийшли. Знову я... кабачкова. Ось, та буду їх... Хлібчик може тобі, да? А це над, там з костями чи ні? Без. Так, давай, дитина, тут гроші. Марина! Що, да? Марина! О, давай! 200. 300. Аж 350 злотих? Ні, ну сотню їй дали. 250 злотих тут нащедрували сьогодні, наколядувала, так? Да? Все, да? Це купець. 250 наколядувала? Так. Да. А скільки вона ще там? 350, але сотку ти кажеш, дави. Дівчата, я не думала, що... І полтинник я їду. Слухайте, я то значить 400? Я не думала, що ми підемо до шефа. От так і от. Я не думала. Але я не думала, що я позвоню до Наталі. Я не знімала. Я дзвоню, кажу, вечір добрий, вона добрий. Ми, Наталія, ми тут приїхали на залець, хотіли б співати для панства кола. О, зараз забачу, чи є ключик від брата. Дуже довго вона його шукала.
шукала. Дуже, ми вже думали йти додому. Да, вибачте, що я не знімала нічого, але воно незручно було. Але приїхала додому пів 12-го. Іду вигружати влог. Такі у нас насичені коляди дні вийшли. Хотіла ще десенько вам розповісти про ту історію, бо вчора, як ми поверталися додому, я згубила свій телефон. Браво. Ми не могли його знайти. Дзвонили на нього і брали, приходимо, і взяла, коротше, трубку якась жінка. Хало, день добрий, пані згубила хіба телефон. Я кажу, так, ну добре, то прийде пані до бідронки і віддам. А на цьому моменті мій телефон заглючив, тому я вам дорозповідаю цю історію із сьогодення. По телефону відходив Коля, забрав. Посміялася та жінка, нормально. Щоб сказати, що я там нічого не помнила і сильно п'яна була, то я не можу сказати. Ну, випивши людина, то було б то факт. Але те, що телефон так посіявся, то, звісно, вийшло дуже по-дурному. Але добре, що він знайшовся, ми так зреагували, що його немає, і почали його шукати. І добре, що у мене там було ще з 18 чи 15% батареї, що я в кожній хаті підзаряджалася, і ми його... все-таки змогли знайти і дзвонили на нього. Бо якби його не було на наступний би день, той такий день, який ви дивитеся зараз, було б дуже тяжко і дуже би боліла голова, як вирішити це питання з телефоном. От така вийшла смішна і трішечки, ну як трішечки, і дурна історія. Давно вже такого у мене не було. Я пам'ятаю, коли я знімала останній фрагментик влогу, ви його бачили. І все. Після того моменту я нічого не знімала. І, напевно, коли я лежала телефон, положила не в кишеню, а мимо кишені. Треш історії. Просто one love. На наступний день Коля каже мені, що каже, якби ми не знайшли твій телефон, я тебе би вбив. Бо ж, каже, ти мені б не давала спокою, бо хотіла би свої влоги знімати, і мені прийшлося би свій телефон тобі давати. Бо у нас, щоб ви розуміли, у Польщі у нас два вихідних. Вигілія – це 24 числа, це свята вечеря. Взагалі вихідного на Вигілію немає. Але в цьому році так совпало, що 24 було в неділю. А у Польщі кожну неділю все закрите. Вихідні, всі відпочивають. Ну, практично. Хіба що деякі фірми працюють, там лікарі, заправки, якісь приватні маленькі магазини. Але взагалі... все, супермаркети, все позакривано. От і так совпало, що 24-те було неділя, тому 24-те, 25-те перший день свят, 26-те другий день свят, у нас вихідні. Тобто, як коли б я посіяла в неділю телефон, 25-те, 26-те мені треба б було знімати влог. Ми б купили телефон, то не є проблемою, але просто б... два дні я би задовувала Колю, щоб давав мені телефон, і то би його дуже сильно дражнив. Він каже, але ти, Ксюша, тобі повезло, але тобі повезло, що ми його знайшли. Я би тебе вбив би, каже. Це так смішно було. Ой, така історія. Я в шоці. Бо я видалила відео, яке ми вчора знімали. У мене переповнений телефон. Пищить, кричить, що не можна знімати нічого. Ми колядували, тицькала, коротше, на відео і видали той тік-ток, який ми вчора знімали. Друга частина є там, де ми, в общем, задумка була, а першої частини нема, прикиньте. Я в шоці. Ой. Дуже розстроєна. Бо я їх видалила, із корзини теж видалила. Ой, дуже класне відео могло би получитись. Добре, маю надію, що ще раз знімемо, зберемося і дознімаємо якось, але класно би було. На жаль. Коля сьогодні не поїхав, до речі, з нами, бо його гребе, його ще перед святами починало гребти. Я змонтую відео і зрозуміла, що, можливо, хтось не зрозуміє, що я мала на увазі, коли сказала, що Колю гребе. Я мала на увазі те, що Коля захворів. От. Перед святами ще недобре себе почував, на свята теж недобре собі почував. Ніби все було нормально. Колядувати ходили.
все було окей. На роботу пішли на наступний день, теж все було нормально. Прийшли додому, лягли спати, проснулися і все. Штори впали. Дякую. До речі, в мене теж таке состояння, що ось-ось переламнуся, але я тримаюся. Тримаюся з усіх сил, бо ні. Не на часі говорити, не на часі. Тому така ситуація. Тому дякую за перегляд, поставте вподобайки, напишіть коментар. І до зустрічі в наступних влогах, а наступний влог уже завтра.